Вітаю вас. Питання екології точно вийшло на номер один в порядку денному в світі. Проте і Хмельницький не пасе задніх. Цієї осені у місті розпочав свою роботу офіс реалізації проекту «Розумне довкілля Хмельницький». Що це за структура та чим вона займається, дізнаємось сьогодні у безпосереднього керівника цього офісу Миколи Ваврищука. Вітаю вас. Доброго дня. Чим займається, що за офіс, звідки гроші? От так короткий бліц. Короткий бліц. Дякую за питання. Офіс реалізації проекту «Розумне довкілля Хмельницький» новостворений. Фактично ми працюємо трішки більше одного місяця. Офіс створений на базі комунального підприємства «Спецкомунтранс», яке займається твердими побутовими відходами у місті, яке є балансоутримувачем полігону твердих побутових відходів. Ну, всі знають «Спецкомунтранс» в місті, і ми фактично працюємо як частина «Спецкомунтрансу», але якраз та частина, яка займається новим проектом, новим перспективним проектом для Хмельницького. Це будівництво сміттєпереробного заводу, це розширення і рекультивація діючого сміттєзвалища, це інновації і модернізація інфраструктури твердих побутових відходів в місті. Тобто, фактично, ось я дав відповідь, ми працюємо в структурі спецкомунтрансу, але наш офіс називається «Розумне довкілля Хмельницький». Це якраз той проект і та програма, яка розроблена для тих цілей, які я вже назвав. Тобто тепер з цим вже питанням, коли буде сміттєпереробний завод, можна звертати не до міського голови, а до вас, і ви безпосередньо вже цю ситуацію. Однозначно, ми цей проект координуємо, ми контролюємо його виконання, і ті задачі, які міський голова поставив і озвучує, ті цілі і плани, ми фактично будемо реальними виконавцями. Тому ми зразу всіх закликали, якщо в когось є питання, якщо ви активна людина, цікавитеся сміттєпереробкою, цікавитеся сміттям, цікавитись відходами, і вас цікаво, що буде з відходом в місті Хмельницькому, ми закликаємо звертатися до нас. Ми завжди будемо раді надати чітку інформацію про наші плани, про те, куди ми рухаємося, що буде з поводженнями, з твердим побутовим відходом в місті, коли це буде. І ось таку інформацію ми готові надавати, готові працювати зі всіма абсолютно, хто цим цікавиться. Якісь одразу стосовно людей, якісь волонтери, можливо, вам потрібні, тому що тематика актуальна, просто мега актуальна зараз, і можливо, дехто з наших глядачів захоче якось долучитися, чимось допомогти, навіть безкоштовно, на волонтерських засадах. Чи є якась така можливість, чи може якась база волонтерів, які потім? Однозначно, база волонтерів нас цікавить. На даному етапі ще трішки зарано говорити про якісь конкретні там дії, акції, чи конкретні якісь речі, але що стосується допомоги волонтерів, але однозначно вони будуть потрібні. Насправді, проект дуже масштабний, проект дуже крутий, проект надзвичайно потрібний. І ми мусимо розуміти, і всі мусять розуміти, що без залучення активних громадян, без залучення хмельничан, цей проект в принципі не може бути реалізований. Адже, так як ви зазначили, це довкілля, це екологія, і цим всі цікавляться, нам в цьому місті жити. І однозначно цей проект буде проходити ряд і громадських слухань, цей проект буде проходити ряд і фокус-груп, і спілкування з екоактивістами, спілкування з громадянами не тільки міста, а й прилеглих навколишніх сіл, ОТГ. Тому співпраця з от всіма цими людьми, які назвав, однозначно потрібна і вона буде. Заговорили, якщо ми вже торкнулися теми сміттєпереробного заводу, на якому зараз цей етап і коли ми можемо, коли він запрацює, цей завод? Ми сьогодні на етапі проведення аналізу нашої концепції. Фактично, місто зробило техніко-економічне обґрунтування будівництва сміттєпереробного заводу в місті. Ми визначилися на технології, це буде механіко-біологічна переробка сміття. Ми визначилися саме на ці технології після того, як ми встановили ваги, ми визначили, який об'єм сміття попадає на Хмельницьке сміттєзвалище. Потім ми провели морфологію сміття. Фактично, це ті дослідження, які проводяться протягом року, це сезонність. Осінь, зима, весна, літо. Ми знаємо тепер склад хмельницького сміття. Після того ми змогли вже підійти до того, яка ж технологія повинна бути застосована переробки в місті, щоб це було економічно вигідно і правильно.
Відповідно, ми зупинилися на механіко-біологічній переробці, так як в Хмельницькому смітті є дуже багато органічної фракції. Більше 40% то є органіка, це те, що ми викидаємо, це фактично його і фрукти, овочі, це є і зелені відходи, от це та фракція. Відповідно, після цього ми провели техніко-економічне обґрунтування будівництва заводу. Зараз місто в активній співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. І на початку цього року була підписана попередня угода на фінансування проекту ТПВ в місті Хмельницькому. Більше того, спільно з ЄБРР ми вже маємо підтверджений грант обсягом 5 мільйонів євро для міста Хмельницького для реформування от саме системи ТПВ в місті, але зокрема це для рекультивації Хмельницького сміттєзвалища. Тобто процес на сьогодні вже є досить активним. Це є робота з консультантами, яких залучив Європейський банк реконструкції та розвитку. Це є робота з купівлею земельних ділянок біля полігону, це є робота по купівлі земельних ділянок безпосередньо під завод. Це є робота з всіма стейкхолдерами, тобто всіма учасниками процесу, зокрема і селом Олешин, зокрема і громаду міста Хмельницького. Тобто в досить активний етап ми плануємо, що на початку 2020 року нам би хотілося, і ми рухаємось до того, підписати вже угоду про фінансування з Європейським банком реконструкції та розвитку, яка буде передбачати не тільки фінансування, і буде повністю там розписано часові рамки виконання цього проекту. Для себе ми поставили цю ціль 2022 рік, і ми по даному графіку рухаємося. Якщо все буде добре, цей проект реально оптимістично реалізувати до кінця 2022 року. Ну, щоб розвіяти міфи, нас не будуть спалювати сміття, воно буде перероблятись, тобто ну, не буде це нешкідлива технологія, наскільки ще, я розумію. Щоб розвіяти ще одні міфи, насправді так. Спалювання – це є одна з найкращих технологій. Угу. Вона застосовується широко в Швеції. Ми не можемо звинуватити шведів в тому, що вони шкодять своїм навколишнім середовищем. Це навпаки та нація, яка його найбільше береже. Тому якщо подивитися на Скандинавію, особливо шведів, 100% заводів – це спалювання. Цікаво. Насправді, тої технології дуже дорога. Ми не говоримо про спалювання в місті не тому, що це погана технологія, а тому, що насправді сміттєпереробний завод з технологією спалювання буде коштувати в 3 рази дорожче, ніж те, що ми зараз плануємо. Досить вартісна річ в спалювальних заводах – то є фільтра. І фактично третина вартості тої фільтра, за яким потрібно стежити, який потрібно постійно замінювати. І ще раз повторюю, то є дорога технологія. Хмельницький зупинився на механіко-біологічній переробці, яка передбачає досить просту переробку, просту, нескладну і з точки зору і процесу, і з точки зору фінансів. А що це? Ну, що буде сміттям, якщо так на просту мову? Тобто відділять органіку, а з неорганікою куди її? Органіка буде компостуватися в рядах. Це процес, який всі розуміють, всі знають. Єдине, що там буде, ми плануємо трішки пришвидшувати процес компостування за рахунок подачі теплого повітря в спеціальних мембранних рядах, які будуть побудовані. Крім органічної фракції сміття, є ще іншого роду сміття. Однозначно в місті буде запроваджено сортування. Зараз теж дуже багато людей говорить про те і запитує. Після того, як ми остаточно затвердимо концепцію сміттєпереробного заводу, в місті буде запроваджено сортування більш глибинне. Це буде або 3, або 4 різних контейнера. На сьогоднішній день ми тільки сортуємо ПЕТ, але найближчим часом ми розробимо ту концепцію, яка підійде для кінцевої стадії сміттєпереробного заводу, і відповідно хмельничани будуть сортувати більш глибше. Відповідно, крім органічної фракції, ми ще будемо мати і ті речі, які ми можемо, це вторинна сировина, які ми можемо продати, переробити. Це є скло, це є пластик, це є папір, це є метал. Відповідно, далі лишається фракція, може бути РДФ. РДФ – це є альтернативне паливо, яке може застосовуватися для спалювання на цементних заводах. Це ще один напрямок, над яким ми працюємо, що робити з фракцією РДФ, якої в нас буде близько 18 тисяч тонн на рік. Що це таке, якщо так? РДФ – це фактично альтернативне паливо, туди можуть входити такі речі, як клапки тканин,
резина, це шматочки дерева. Тобто такі речі, які мають свою здатність до хороші калорії, калорійну здатність для того, щоб можна було його спалити. Але фактично вони мають шкідливі речовини, тому спалювати вони можуть лише при високій температурі. Фактично це лише на цементних заводах. І все інше, те, що ще не відсортовано, це ще окрема фракція йде, яка частково все ж таки мусить попадати на полігон. Тобто є кілька фракцій сміття, з якими ми будемо працювати, кожна буде проходити своє сортування, свою переробку. Звичайно, ті речі, які папір, скло, пластик, вони будуть передаватися на подальшу переробку іншим організаціям, компост буде компостуватися. Ми дуже сподіваємося, що за кілька років сортування активно смельничанами ми зможемо вийти на хороший компост, який ми зможемо навіть застосовувати в наших парках, садах, сільському господарстві. На перших етапах, звичайно, поки ми ще будемо вчитися сортувати, як хмельничани, компост буде використовуватися для пересипки полігону, для його рекультивації, подальшого закриття діючого. Ну, по-моєму, все зрозуміло, все чітко з переробним заводом. Знаю, що 20 вересня у вас пройшла міжнародна конференція до днів сталої енергії. Навіщо вона була і які її результати? Фактично, Дні сталої енергії проводяться щорічно в місті Хмельницькому. Ми, як офіс реалізації проєкту «Розумний довкілля Хмельницький», були учасниками і спікерами на одній з панелей, яка стосувалася твердих побутових відходів. Це міжнародна конференція, там були присутні гості з Білорусі, і з різних міст, і з об'єднаних територіальних громад. Досить цікава конференція, де ми поділилися своїм досвідом поводження з ТПВ в місті, своїми планами. Білоруси поділилися своїми здобутками, інші ОТГ міста теж поділилися. Це фактично була досить хороший, крутий захід, де ми змогли донести свою позицію, свої плани і обмінятися думками з колегами і з тими, скажімо, екоактивістами, які були присутні, як вони бачать цей процес. Тобто результати – це залучення всіх стейкхолдерів, це обговорення широке, і якраз наш офіс буде і далі це продовжувати. Широке обговорення, широкі консультації, залучення екоактивістів, залучення громадських організацій, залучення органів державної влади та інші сторони. Теж бачили, що Хмельницький доєднався до проєкту Європейського банку реконструкції та розвитку «Зелені міста». Що це дасть місту? Дійсно, ми на минулому тижні підписали таку угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку Green Cities. Фактично, це є програма, де місто буде отримувати допомогу консультантів за рахунок грантових коштів, які буде залучати ЄБРР, в визначенні найпріоритетніших екологічних проблем міста. В Green Cities з програми ЄБРР на сьогоднішній день 32 міста по всьому світу. Це і Олександрія, Єгипет, це і інші міста. З України це є ми четверте місто, є Маріуполь, Львів, Київ. От Хмельницьке четверте місто, яке підписало дану угоду. Ми очікуємо, як це буде практично виглядати. Практично це буде виглядати, що до кінця року Європейський банк реконструкції та розвитку згідно своїх процедур і за грантове фінансування, фактично місто не витрачає жодної копійки, залучить консультантів. Це буде одна з провідних європейських компаній. Консультанти будуть знаходитися, приїжджати в місто Хмельницький. По 32 показниках будуть визначати екологічні проблеми міста, які найпріоритетніші, які шляхи вирішення даних проблем. І орієнтовно до середини 2020 року ми будемо мати експертний професійний звіт про екологічні проблеми міста і з пропозицією, як ці проблеми можна вирішити. Надзвичайно крута програма, і я сподіваюся, що залученням експертів, які мають досвід, 20-річний досвід, скажімо, в екологічних питаннях, екологічних проблемах, допоможе Хмельницькому ще більш глобальніше подивитися на свої проблеми і знайти шляхи їх вирішення. Досить цікава і амбіційна мета. Але Хмельницький вже отримав нагороду як найекологічніше місто України. По-перше, за що? Які такі в нас переваги над іншими містами? Чому ми отримали цю нагороду?
Львів екофорум проводився якраз кілька тижнів тому в місті Львові. Вперше була така номінація на екологічніше місто. І як і всі обласні центри, як і всі міста, нам було запропоновано місту Хмельницькому подати всі ті речі, які зроблено в місті за останні кілька років. Звичайно, Хмельницький подав абсолютно всі ті речі, які зроблені. Це і відведення земельних ділянок під парки, це і екобус, наш досить крутий, класний проект, це інші речі, це розчистка берегів русел річок. Всі ті речі, які були зроблені, були подані інформаційно на Львів екофорум. І от така нагорода знайшла місто Хмельницький як одне з найекологічніших міст. Це надзвичайно приємно. Звичайно, ми розуміємо, що зроблено не так багато, тому що роботи є в екологічному напрямку дуже багато, і тут, скажімо, не можна ніколи сказати, що ми в екологічному плані зробили все. Це постійна робота, ми її будемо продовжувати, але надзвичайно приємно, що наші такі досягнення помічені на такого рівня заходах. Дякую. Ну і що найближче ви плануєте зробити? Тому що дивився, у вас основне джерело інформації, так розуміється, сторінка у Фейсбук, у мережі Фейсбук. От що найближчим часом ми зможемо там побачити, що ви будете робити, можливо, якісь публічні заходи, щоб хто нас побачить, можливо, доєднався? Однозначно, найближчими заходами буде презентація повністю нашого проєкту. Ми будемо його презентувати не тільки самі, а з консультантами міжнародними, які працюють з нами в цьому проєкті, з Європейським банком реконструкції та розвитку. Звичайно, цей проєкт буде презентовано і обговорено, широко обговорено. Всі будуть мати можливість долучитися до обговорення, надати свої пропозиції, побажання, коментарі. Тому раджу слідкувати з нашою сторінкою і хотів би, щоб хмельничани слідкували, і активісти, і всі, кому це цікаво, тому що ми розпочали тільки свою роботу, але далі робота буде дуже інтенсивною, дуже цікавою. І кому цікаве, скажімо, питання твердих побутових в місті, однозначно знайде дуже багато цікавого і по заходах, і по роботі самого офісу, і по наших цілях і термінах реалізації. Ну, нагадаю, що сторінку, саме посилання на сторінку у Фейсбук ми розмістимо в описі відео, тому можете перейти подивитись. І хочу вас запитати, коли орієнтовно буде якраз ця презентація, щоб, можливо, хтось зорієнтувався, наприклад, там до кінця жовтня. Я думаю, що ця презентація буде десь орієнтовно в листопаді місяці. Угу. Тобто це те, коли ми будемо розказувати повністю концепцію проєкту, часові рамки його, і це буде досить широко презентовано. Тобто це буде, я ще раз повторюсь, презентовано разом з експертами. Це все буде зроблено в рамках гарних презентацій, обговорення з всіма зацікавленими сторонами. Що ж, я вам дякую. Дякую за цікаву розмову. Дякую за корисну справу, якою ви насправді займаєтесь, тому що зараз це на часі і цим потрібно займатися. Вам же нагадаю, що сьогодні ми спілкувались з керівником офісу реалізації проєкту «Розумне довкілля» Хмельницький Миколою Ваврищуком. Спілкувались про екологію, спілкувались, чим займається саме цей офіс, який нещодавно у нас відкрився. Вам же нагадаю, слідкуйте за нашими сторінками у мережах Facebook, Instagram та, звичайно ж, підписуйтесь на нас в YouTube, щоб завжди бути в курсі останніх подій та наших розмов з цікавими гостями. До зустрічі!